Заяву захисника адвоката Панченко Олени Сергіївни в інтересах засудженого Прокоф'я Арсенія Володимировича про перегляд судового рішення вироку судової колегії в кримінальних справах Одеського обласного суду від 11 квітня 2001 року, ухваленого кримінальній справі номер 2-15/2001, за нововиявленими обставинами залишити без задоволення. На ухвалу може бути подана апеляційна скарга до апеляційного суду Хмельницької області протягом 7 днів з дня оголошення, а засудженим в той же строк з моменту вручення йому копії ухвали.